Всім привіт! Владнавши всі свої найважливіші справи, знайшов трошечки часу, щоб вийти в природу і покопати. Хотів скоротити шлях, щоб перейти через джерело. Вже воно засвітилося не раз в наших роліках. Ось зараз сніги розтаяли, з полів все стекло, всю дебнезину залило повністю все. Але якось по веткам, по пінькам пробрався. Першу перешкоду здолав. Ось ще одна перешкода. Треба буде якось її обійти. Там нема за що схопитися, але якось спробую. Назад поки нема. Другу штуку інтересну побачив. Тут бобри, оказується, є. Дивіться, як дерево поточили своїми зубчиками. О, зуби. Подивіться. Дивіться, які. Як пилкою. Як яблука. Прям як мастер по дереву, по різьбі виточив. Такі от відходи у них ходять. Валять як положено. І зуби не чистять, і до стоматолога не ходять. Інтересно, правда? А у нас у людей чогось все псується. Не задумувались чого? А відповідь є. Руки задубли, ще льот, як стекло, водичка холодненька. У мене зараз одна попытка, одна нога на суші, друга на брівні, і ось следующий шаг должен бути там. Нема шансів на помилку. Не знаю, зараз простроююсь, 10 разів відмірюю і один раз відріжу. Бачу, щось з цього вийде. Все правильно зробив, опору під собою знайшов і добре переступив цей ручей. Все, йду на поле за чимось інтересненьким. Думаю, продовження буде. Перший сигнал за 2 часа. Ну, нормальний сигнал. Ще в руки не брав. Кругляшок випав. Інтересно, що це? Ну, це понятно. Або це різ, або совєти. Ну, по сигналу в прибора це медь. Що ж це за медь? Зараз буду дивитися. Все. От. За перших непонятно скільки лет ця монета береться в руки. Оп. Так, да, як це приємно брати монетки. Що це за монетка? Так, да, це різ, мабуть, двушка. Зараз помию і покажу. От помив я її. Ход непонятний. 1800, а далі я не можу розібрати. Буду вдома мити. Така легенька зелена патіна на ній. Монета, ну, і не пошкоджена вона механічно. Просто агресивні грунти її з'їли. Але приємна находка. Хтось її потеряв за якихось обставин. Хтось її носив в кармані, чоловік чи жінка. Яка його доля була? Цікаво пороздумувати. Продовжую далі. Пойдет. А це ось я знову йду. І мені на очі попав ось такий камінь. Здається, непримітний звичайний камінець. Для тих, хто може не в курсі. Ну, в нього зараз відтінок я не бачу, який буде на моніторі. Але вживу в нього розовий відтінок. Що це таке? Розового щебня не буває. Це, скоріше за все, розовий сланець. Або шифер його називають.
Його добували в Овруч, здається, Житомирська область, для виготовлення пряселок часів Київської Русі 11-13 століття. Я думаю, що це порода розовий сланець, того, що я таких не зустрічав, і тим більше це знайдено тут, на місцях, де є знахідки по Київській Русі. Інтересна штука, я буду мити вдома, ну і заберу, звісно, собі. Ну це скоріше за все, що це розовий сланець овруцький. Ось такі пряселки виготовляли, подивіться. Ну все, три часика походив, акумулятори посадив, мозги провітрив від буденних справ, клопотів. Ось мій труд сьогодні був оцінений в 2 копійки, 1800 непонятно якого года, але приємна находочка. Ну і кусок, я думаю, що це все-таки овруцький шифер або сланець розовий, тому що це не щебенка, ось щебенка, якщо порівняти. І я пробував щойно щебенкою терти об цей шифер, то він піддається обробці. А щебенка тверда. Його цінували цей фланець, не фланець, а сланець, за те, що він має пластичні такі властивості, і з нього можна вирізати якісь вироби. Все, коп закінчен. Коп закінчено сьогодні, і сьогодні я його відкрив цього року, 21-го. Сьогодні 6 березня 21-го року. Всім приємного перегляду і дякую всім за увагу.